Вас вітає телеканал «Відкритий», з вами Ганна Кутук. Зараз ми поговоримо з Анастасією Юхтименко, фахівчиною системи безоплатної допомоги. А тема розмови в нас насправді дуже важлива. Скандальний законопроект 7160 Галини Третьякової про нові взаємини в трудовідносинах. Сьогодні зараз ми так спробуємо з Анастасією розкласти по поличках та пояснити, що передбачає цей закон і як варто, можливо, якісь поради почути. Пані Анастасія, ну почнемо ж з того, що це за закон, які зміни вступили в силу. Ну, безпосередньо цей закон запрацював 24 березня вже, тобто він працює вже майже тиждень, і регулює він трудові відносини в період воєнного стану. Основні зміни, які можуть бути застосовані роботодавцями щодо працівників, я перечислю далі. Найголовніше – це те, що графік робочого тижня може бути збільшений з 40 годин, як це було в мирний час, до 60 годин. Якщо ми говоримо про повний робочий час. Якщо у нас не повний робочий час, тобто гнучний графік робочого часу, то такий робочий час може бути збільшений на тиждень до 50 годин. Це перша основна зміна, що стосується графіку робочого часу. Що стосується, наприклад, переведень на іншу роботу або на іншу посаду. За сьогоднішнім законом, який діє на період воєнного стану, працівників можуть переводити на іншу роботу без їх згоди, не обумовлено трудовим договором. Виняток – це переведення на іншу роботу в місцевість, де тривають активні бойові дії, і якщо ця робота показана за станом здоров'я. Тобто, якщо ви працювали, наприклад, на своєму підприємстві на одній посаді, вас можуть перевести без вашої згоди на іншу посаду, якщо виконання трудових обов'язків на підприємстві передує, наприклад, ця посада. Далі, що стосується звільнення та прийняття на роботу. Прийнятий на роботу в період воєнного стану може бути працівник як на строк дії трудового договору, тобто можуть укладати строкові трудові договори на період виконання певних робіт або, наприклад, на строк дії воєнного стану, або ж на строк заміщення посади працівника, який, наприклад, виїхав за кордон, або переїхав в інше безпечне місце, або не може з певних причин виконувати свої трудові функції. Тобто вас може бути прийнято на певний строк, або на строк дії воєнного стану, або на строк заміщення працівника, якого зараз немає на робочому місці. Щодо звільнення. Якщо ви звільняєтесь за власною ініціативою, у вас може бути звільнення без відпрацювання двотижневого строку, як це було раніше, але тільки у випадках, якщо ваше підприємство розташоване в зоні активних бойових дій і є пряма загроза вашому життю та здоров'ю. В такому випадку ви не відпрацьовуєте двотижневий строк, як це було раніше. Це якщо ми говоримо про звільнення за ініціативою роботодавця, за ініціативою працівника. Якщо ми говоримо про звільнення за ініціативою роботодавця, то роботодавець має право в період воєнного стану вас звільнити, навіть якщо ви перебуваєте на лікарняному або у відпустці. Це не стосується осіб, які перебувають у відпустці по догляду за дитиною до досягнення 3-річного віку, або не стосується це жінок, які перебувають у відпустці у зв'язку з вагітністю та пологом. Це стосується зміни щодо звільнення. Далі, що стосується оплати праці. На період воєнного стану роботодавець звільняється від будь-якої відповідальності за несвоєчасну виплату заробітної плати, якщо така, наприклад, така невиплата заробітної плати пов'язана безпосередньо з воєнним станом. Якщо ж ні, якщо, наприклад, ви перебуваєте в регіоні, де все спокійно, від відповідальності роботодавець не звільняється. Але це не означає припинення виплати заробітної плати. Так, від відповідальності роботодавець звільняється, але після закінчення воєнного стану чи після
усунення певних перешкод у виплаті заробітної плати роботодавець повинен в повному об'ємі виплатити заробітну плату, яка накопичилась. Далі, що стосується відпусток, дуже цікавий момент. Роботодавець може надавати відпустку щорічну строком до 24 діб на період воєнного стану. Далі, роботодавець має право не відпускати в будь-які види відпусток працівника, особливо, якщо цей працівник задіяний до виконання суспільно-корисних робіт, або він є працівником підприємства критичної інфраструктури. Це також не правило, не розповсюджується на відпустки по догляду за дитиною та на відпустки у зв'язку з вагітністю та пологами. І що ще також стосується відпусток, працівник також має право на період воєнного стану просити, аби роботодавець надав відпустку без збереження заробітної плати на невизначений строк. Якщо ми говоримо з законодавством, яке діяло на в мирний час, то така відпустка надавалась не більше 15 календарних днів в період робочого року. Тобто зараз такі відпустки надаються без обмеження в часі. Ну і дуже така також цікаве нововведення, яке передбачено новим законодавством на період воєнного стану, це те, що роботодавець і працівник можуть зупиняти дію трудового договору. Якщо це стосується випадків, якщо, наприклад, роботодавець не може забезпечити робітника роботою, а працівник з будь-яких причин не має змоги виконувати цю роботу. При зупиненні дії трудового договору не означає припинення. Тобто, коли особливі умови закінчуються, або підприємство починає працювати в безперебійному режимі, як в мирний час, або ж сам робітник повертається, наприклад, з-за кордону, трудові відносини продовжують свою дію. Тобто, ось такі основні зміни, які стосуються трудового законодавства в воєнний стан. А скажіть, будь ласка, чому так багато критики цього закону? Я бачила такі потужні заголовки, що без зарплатні, 60 годин роботи. Ну, можливо, це спричинено тим, що ми досить все буквально сприймаємо. Закон, він дуже, як сказати таке правильне слово, тобто всі зміни відбуваються за ініціативою або самого працівника, або самого роботодавця. Це не означає, що всі поголівно і підприємства, і установи, організації, як державної, так і недержавної форм власності, вони будуть працювати виключно за цим законом. Ні, трудове законодавство, Кодекс законів про працю України, він працює, але передбачені деякі варіанти вирішення питань, які стосуються трудових відносин, як для роботодавців, так і працівників. Ще тиждень по тому ми навіть не розуміли, яким чином можна вести себе в тій або в іншій ситуації. Тобто цей закон, можливо, так, він є суперечливим доволі, але він не є однозначним. Тобто це в законі не говориться про те, що тепер відтепер ми працюємо 60 годин на тиждень, а не 40 годин. Законом передбачено, що роботодавець може продовжити робочий тиждень до 60 годин. Тобто не більше 60 годин. Але ж це, звісно, зумовлене особливостями умови праці на підприємстві і особливості виконаної роботи. Тобто, повторюсь, він не є безумовний, цей закон. Він передбачає варіанти можливої поведінки, якщо така ситуація, наприклад, буде на підприємстві. Також я бачила тезу про те, що в Конституції нашій і так є умови так, стосовно трудових відносин під час воєнного стану. Що начебто цей закон майже не потрібний був. От зараз, якщо керуватися, краще Конституцією керуватися юридично, чи все ж звертати увагу на новий закон? Звісно, закону, тому що у нас є певна ієрархія нормативно-правових актів,
і ієрархія їх застосування. Дійсно, Конституція у нас регулює, вона регулює більш обтікаємо так наші відносини і трудові, і соціальні, і в принципі окреслює дуже обтікаємо певні наші права та обов'язки. Все ж таки, я раджу, ну і в принципі всі юристи, я думаю, багато зі мною хтось погодиться, дійсно керуватися законом, тобто і кодексом законів України, кодексом законів про працю України і новоприйнятим законом. Поняття, і можна, да, можна від вас кілька порад, адже мені здається, що все ж недобросовісні роботодавці можуть використовувати цей закон, ну так би мовити, своїх цілей. Так, як вірно трапити, да, от поради саме працівникам хочеться від вас почути. Як вірно ви підмітили, дійсно, так, є суперечності, є багато критики щодо цього закону, тому що на перший погляд, якщо так прочитати, він дійсно ужесточає наші трудові права на певний період. Але, повторюсь, не все так однозначно і не все так критично. Перш ніж приймати будь-які рішення, я би радила і як роботодавцям, так і працівникам, звісно, консультуватись з юристами. Так, практики ніякої судової про це і поки що немає ніяких розмов, тому що ми живемо в часі, коли ця практика буде створюватись. Але я би радила наполегливо перед тим, як приймати рішення, підписувати якісь заяви, наприклад, звільнятись, приймати рішення, звільнятись чи не звільнятись, приймати рішення щодо відпустки, приймати рішення щодо, наприклад, якихось написання скарг щодо невиплати заробітної плати. В будь-якому разі вести консультацію з фахівцями, тобто з правознавцями, які можуть проконсультувати вас з точки зору і Конституції, і діючого кодексу, і діючого новоприйнятого закону, тобто безпосередньо консультація, тому що воєнний стан рано чи пізно він закінчиться, а працювати вам доведеться. Доведеться якось регулювати на законодавчому рівні ваші відносини з роботодавцем. Звернутися за консультацією за безоплатною ви можете до будь-яких центрів та бюро правової допомоги. Ми працюємо вже і наполовину дистанційно, і частково ми виходимо вже безпосередньо в офісі, консультуємо онлайн. У нас є на сайті безоплатної правової допомоги, є мапа бюро та центрів, які працюють з графіком роботи. Тобто там визначено, де ви можете проконсультуватись, прийти офлайн, і де ви можете проконсультуватись за телефоном або залишити свою заявку у застосунку безоплатну правову допомогу, або ж написати в будь-який месенджер, і вам дадуть відповідь юристи. Що ще цікавого, як ви можете проконсультуватись? Що стосується Дніпропетровського регіону і, в принципі, нашого Дніпропетровського місцевого центру, який охоплює Дніпро. В Дніпрі правова допомога працює з 8 години до 13 години без попередніх черг. Ми працюємо в офісах, тобто консультуємо безпосередньо в офісах. З 13 години ви можете зателефонувати до нас за номером телефону 098 044 29 95 і вас перенаправлять до фахівця, або ж за загальним номером системи безоплатної правової допомоги 0800-213-103. Тобто залишити свої повідомлення, свій дзвінок на гарячій лінії. Тобто ми працюємо і закликаємо всіх осіб, які перебувають у трудових відносинах, консультуватись, не соромитись. Ми працюємо і раді допомогти вирішити будь-яку ситуацію будь-якої складності. І останнє питання. Наскільки зараз небезпечно працювати неофіційно? Це взагалі, в принципі, і в мирний час досить небезпечно, тому що, в першу чергу, ви не застраховані, тобто ви можете відпрацювати і не отримати заробітну плату за витрачений вами час і свої власні ресурси, це в першу чергу. Далі, ваше життя і здоров'я, а особливо в умовах воєнного стану, ви в будь-якому разі не застраховані, роботодавець не несе будь-якої відповідальності, якщо ви, наприклад,
отримали або травму, виконуючи свої посадові обов'язки, а особливо травму, пов'язану, наприклад, зі збройною агресією, ліквідуючи якісь наслідки. Ну, це умовно кажучи, але такі ситуації, на жаль, є. Тобто це небезпечно з точки зору, що ви можете залишитись незахищені як соціально, тобто не довести ніяких фактів, ні травмувань, ні отриманих під час виконання обов'язків, як і ви можете банально залишитись без грошей, тобто виконувати, витрачати свій час, витрачати свої власні ресурси, своє життя і не отримати заробітної плати, не отримати ті гроші, які зараз всі потребують. Тому раджу в будь-якому разі оформлюватись офіційно. Якщо немає такої можливості, немає, наприклад, або ресурсів, де шукати установу, де можна, підприємство, де працевлаштуватись, користуватись послугами центрів зайнятості, вони також радо допоможуть, особливо у наш час, знайти посильну роботу офіційно і бути захищеним як на законодавчому рівні, так і, в принципі, ментально. Тобто, не будучи ошуканим недобросовісними роботодавцями. Я дуже дякую вам за консультацію. Я нагадую, що ми щойно говорили з Анастасією Юхименко, фахівчиною системи безоплатної правової допомоги у Дніпрі та області. Говорили про новий закон про трудові відносини. Був законопроект 7160. Я вам дуже дякую за консультацію і бажаю вам гарного, спокійного та мирного дня. Навзаємно.